Бачили, що чули. То що ваш сусід, що? Ми тут всі пристаті спали. Сусід чули, не знали, що коїться не писав. Ти за нами ходите, да? Тут раптом серед ночі, втираємо сонні очі. Чуємо, хто співає, а на сході зірка косяє. Всі ми скоро поставали, чи з собою дари взяли. Тихо поспішили, щоб побачити дитя мили. А та зірка в небесах всім показувала шлях. Ми Ісусою помилили, бо Господу були. І святула й Божа мати, вони ласки благодаті. Сам Ісус і надвітав, ручками благословляв. Гляньте, браті, у вікно, хто зійде з мечем. Станемо спільно, одженемо. Серед ірод та людей, що злака дитину цей, і шукає спіз її, то не останню всі. А чи здужать наші сили, його воїни вступили, і глядять сюди так грізно. Не змовляйтесь, вже запізно, хто бунтується на мене? Кляте плем'я все шалене, другий день вас доганяю, а тепер руках вас маю. Ну, признайтесь перед нами, може тут Ісус між вами? Виходили в Вифлеєм, щоб не був я вашим царем. Ти був сад, тільки земний, народився князь таємний. Ти що буде панувати царями землі і небесами? Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Я з собою військо маю, зараз всіх вас покараю. Я на поклик твій прибув, до бою готовий. Караю тих, хто проти тебе руку піднімає. Всіх караю безпощадно. Так по всьому світу йдіть і приказ мені рознесіть. Кожен хлопчик до 2 літ, нехай загине, так зробіть. Ой, не буде того царю, бо косою я не вдарю. Бо мале дитя Яскині має владу світі нині. Мушу я йому служити, і прийдеться тебе, царю, вбити. Боже, Боже, поможи, з неба ангела зійшли. Що? Житочок. Ми, добро вам недочесні, я прийшов до вас небесний. Бачу Господа на небі, у важкій його потребі. Боронить його сина, він дитям гріх прощає і добром благословляє, бо Ісус мала дитина всіх до себе повертає. Пощавайте, добрі люди, весело святкуйте, за синами і братами тяжко не сумуйте. А також не забувайте свою країну, рідний край, там де світить ясне сонце, шумить поле, шумить гай. З Богом, люди, зоставайтесь, з Богом ви живіть, завжди Бога величайте, Бога ви любіть. Пам'ятайте, що найгірше, Бога позовуть, а тоді буде погано на тім світі жить. Добре стало, слава Богу, то збираємося в дорогу, але перш ніж вийти з хати, треба дещо заколядувати. Славимо Пана Бога, славимо усіх, що змо дочекали, свята різдвя ніч. Слава Богу, дякуємо, що ми ще й колядуємо. Слава Богу, слава, слава на віки. Ей, корона впала, скочи. Та йой. А Квіта, що я зроблю на спині? Давайте пішли. Ми два гори, так все. Ти де штрафу йду?